питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь голос про них поговорити або зустрітися віч на віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями. Сьогодні у програмі консультації гінеколога на тему статеві інфекції. Як розпізнати і як позбутися? Пояснення проктолога, чому геморой, який нібито вилікували після відпустки, знову дає про себе знати. Ще фахівці розказують про революційні методи підтяжки шкіри обличчя. Чуємо ваші прохання, даємо вичерпні відповіді на ваші запитання. При потребі анонімно. Нам пише жінка. Мені 35 років, скинула 10 кілограм. Завдяки спортзалу і вправам фігура майже ідеальна. Шкіра також добре виглядає. Але обличчя такого контуру, як колись, вже немає. Шкіра стала дряблою і нееластичною. Уколів боюсь. Чим можна зарадити? Може бути елос-ліфтинг. Це і неінвазивний метод. Тобто містить в собі інфрачервоне світло і високочастотний ток. Чула, що ефективно. Побоююсь, наскільки безпечними є такі процедури елос-ліфтингу. Інфрачервоне світло, якщо воно саме, без взаємодії високочастотного току, воно проникає на рівень 1-2 мм в шкіру, тобто в сосочковий верхній шар дерми. Коли воно є взаємодії двоє разом із інфрачервоним світлом, інфрачервоне з високочастотним током, тоді вони проникають в глибокі шари дерми, тобто в сітчастий шар, де знаходяться колагенові та еластинові волокна. Воно проникає до 4 мм, і тоді йде кращий результат. Іде стимуляція клітин фібробластів, які стимулюють вироблення колагенових та еластинових волокон, тобто неоколагеногенез. Коли йде тепло, потрапляє в глибокий шар дерми, тоді колагенові волокна, ті, які є у вас в шкірі, вони під дією тепла скорочуються і йде. Тобто, пройшов процес старіння, волокна вони розкручуються, зв'язки колагену втрачаються, а під час взаємодії тепла вони назад скорочуються. Тобто йде ефект підтяжки. Наскільки помітним буде ефект? Сподіваюсь, неозброєним оком буде помітно, що обличчя виглядає краще. І, до речі, який період реабілітації? Через скільки днів можна показуватись на люди? Після процедури ви будете бачити покращення текстури шкіри, колір шкіри покращується, деякі мімічні зморшки зменшуються після першої процедури. Звичайно, після курсу процедур, які ви проходите, це в середньому йде 4-5 процедур, результат буде набагато кращий. Тобто овал лиця підтягується, почервоніння взагалі після процедури немає. Лущення немає. Тобто ви можете в будь-яку обідню перерву пройти, зробити процедуру. Процедура триває недовго, від 40 до години. Якщо питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь голос про них поговорити або зустрітися віч на віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями. На анонімні запитання глядачів відповідає лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Оксфорд Медікал». Доброго дня, мені 27 років. Протягом останнього тижня у мене з'явилось виділення з неприємним запахом, відчуття свербіння і печії у зовнішніх статевих органах, печія і біль при сечовипусканні. Що це може бути? Дуже існує багато інфекцій, які проявляють себе від 5 до 14 днів. Основними з них є хламідіоз, уреоплазмоз, мікоплазмоз, трихомоніаз, бактеріальний вагіноз та кандидоз. Якщо ви маєте якісь мінімальні скарги, дискомфорт, вам бажано звернутися до спеціаліста. Як я вже сказала, інфекції дуже різноманітні. Для того, щоб ідентифікувати вид збудника, вам потрібно здати кров на антигени або ж прийти і взяти мазочок, тобто зіжків з цервікального каналу. І ми ідентифікуємо збудника за допомогою імунофлюоресцентного, імуноферментного чи методу полімеразної реакції. Оскільки я вже відгуляла відпустку, то зовсім не маю часу, навіть на лікарів. Чи можна самостійно купити якісь препарати? Це практично неможливо, тому що, як я ще разок наголошую, що збудників є дуже багато, і всі вони мають інше лікування і також іншу чутливість до антибіотиків. Тому без лікаря пролікуватися надзвичайно складно. Збудник може повертатися, тому бажано звернутися до спеціаліста. Скільки часу може зайняти лікування? Прийом у лікаря триває близько години. Вже тоді, по результатах додаткових обстежень, ми можемо визначити тип збудника,
Характер лікування та його тривалість. В середньому тривалість лікування таких захворювань, як трихомоніаз, бактеріальний вагіноз, уреоплазмоз, триває 10-14 днів з наступним контрольним лабораторним обстеженням. Фахівець зауважує і наголошує, не треба чекати, що інфекція прийде, і тоді активно лікуватися. Щоб не витрачати гроші на лікарів і медикаменти, вдавайтесь до профілактичних методів. Зараз сезон відпусток та відпочинку, тому розслабляючись, ми можемо собі дуже багато дозволити. Але потрібно врахувати те, що навіть через один незахищений статевий акт ми можемо заразитися масою інфекцій, які передаються статевим шляхом. Тому я хочу звернути вашу увагу на те, що потрібен захищений статевий акт. Що мається на увазі під захищеним статевим актом? Це статевий акт, при якому використовується такий бар'єрний засіб контрацепції, як презерватив. Фактично, презерватив – це один з найнадійніших методів контрацепції та захисту від інфекційних захворювань. Якщо питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь голос про них поговорити або зустрітися віч на віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями. Лікарю нещодавно думав, що нарешті вилікував геморой. Свічки, які придбав за рекомендацією друга, допомогли. Симптомів недуги не було. Але тільки повернувся з відпустки, геморой повернувся. І відчуття навіть гірші. З цих питань нас консультує фахівець медичного центру Oxford Medical, лікар-проктолог Володимир Філюсь. Враховуючи те, що наш пацієнт був щиро впевнений в тому, що він вилікував геморой консервативним методом, тобто прийнявши курс таблеток, свічок і мазей, досить часто побутує така думка, що пройшовши цей курс, ми назавжди позбавляємося геморою. Насправді це не так. Насправді свічками, мазями, таблетками ми лише знімаємо симптоми загострення геморою. Хоча причина збільшення геморойдальні вузлики залишаються. Так, і в час відпустки, коли є досить багато провокуючих факторів, це і сонце, це і перегрівання, це і переохолодження, вживання гострої їди, алкоголю, слабоалкогольних напоїв, провокує відповідно наступне загострення, яке по своїй інтенсивності і по больових відчуттях набагато сильніше, ніж попереднє. І пацієнти відповідно щиро дивуються тому, чому ж, вилікувавши, здавалось би, геморой, знову зустрічається з його симптомами. Складається враження, що вилікувати геморой неможливо, лише підлікувати. Я правильно зрозумів? Насправді, для того, щоб вилікувати геморой, потрібно що зробити? Потрібно вузлики видалити. Звичайно, що при слові видалення відразу всіх асоціюється з операцією, з операційною і зі всіма наступними наслідками. Насправді, більшість варіантів геморою і стадій геморою видаляються безопераційним шляхом. В медичному центрі Oxford Medical Захід використовуються найновіші методики по видаленню геморою безопераційним шляхом, тобто малоінвазивно. Це і використання латексних кілець, це і радіочастотна хірургія, це і геморойдальна дезартеріалізація, методика Халрар, що дозволяє вилікувати геморой, тобто видалити вузлики, не приводячи операційне втручання, не втрачаючи працездатність, так? Ну, відповідно, з набагато більшим ефектом, ніж це є після операційного втручання. І тоді вже, видаливши геморой, можна спокійно їхати відпочивати і не боятися повторення симптомів. Робота така, що не можу собі дозволити довго відпочивати на лікарняному ліжку. Реабілітаційний період надовго. Методи, які використовуються в медичному центрі Oxford Medical, є малоінвазивними, тобто безопераційними, так? І дозволяють проводити маніпуляції в амбулаторному режимі. Тобто пацієнт не лягає в стаціонар, не лягає в лікарню, приходить, робить процедуру і вертається відразу ж до працездатного стану. Якщо питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь голос про них поговорити або зустрітися віч на віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями.